церкви одягаються у білі халати. На Прикарпатті запрацював лікувально-діагностичний центр, створений з ініціативи УГКЦ. У ньому будуть обстежувати насамперед священнослужителів та їхні родини – монахів і монахинь. Ще одна мета закладу – забезпечити якісною медициною соціально незахищені верстви населення, також постійно стежити за здоров'ям семінаристів. Нашим завданням є забезпечити огляд, профогляд, як мінімум двічі на рік всіх семінаристів, тому що мали плачевний досвід, коли один семінарист у досить таки юному молодому віці отримав важку хворобу, як інсульт. Ось, і це, власне, і стало поштовхом, до речі, до створення цього діагностичного центру. На створення центру пішло близько 2 років. За цей час зуміли зібрати професійну команду. В нас будуть і вузькі спеціальності, значить, терапевт, гастроентеролог, уролог, акушер-гінеколог, кардіолог, невропатолог. Все, що необхідно для профілактичного огляду, для надання такої необхідної, скажімо, спеціалізованої допомоги, в нашому закладі буде надаватися. Новий заклад освятив владика Володимир Війтишин. Завітав на подію також представник Ватикану. Святі отці кажуть, у складний для країни час важливо, щоб церква брала на себе низку соціальних функцій, у тому числі і медицину.